Українська омбудсвумен Людмила Денисова вимагає допустити її до кремлівського політв'язня у Криму Володимира Балуха та надати йому медичну допомогу. Як написала правозахисниця у Фейсбук, у неї не лишилося сумнівів, що українця жорстоко побили. Це підтвердили і адвокат бранця, і архієпископ Сімферопольський та Кримський Климент. Володимир Балух, який голодує вже понад 180 днів, страждає на нестерпний біль. Коли він поскаржився на це своєму адвокатові, співробітники СІЗО його відлупцювали та змусили на камеру сказати, що в нього все добре. Умови утримання чудові, а ставлення хороше. Це вистава, підкреслила Денисова і зазначила, політв'язень покликав до себе нотаріуса, аби скласти заповіт.